Благодійний бал «Вартові мрії» відбувається у Коломиї вже вп'яте. Його організацією займається національна скаутська організація «Пласт». Минулоріч зібрані кошти надавали конкретним людям, які потребували їх. Втім, цьогоріч всі гроші перерахують захисникам України до фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Цього року ми збираємо на 10-ту гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс». От минулі роки ми збирали більш тактичково. Перші 3 роки це був хлопчик, хворий на гепатит. Минулого року це був атовець, цього року ми збираємо на цілу бригаду і намагаємося зібрати якомога більше. Жива музика, танцювальні конкурси та навіть можливість взяти участь в аукціоні. Від ножів до сертифікатів. Поторгуватись учасники змогли за найрізноманітніші речі, каже Олександр. Також була нагода випробувати свою удачу і зіграти в лотерею. До балу ми збирали різні лоти. Це дуже різні речі. Від сумок до ножів, все, що ви хочете, можете у нас придбати. Сертифікати різні. Тобто це буде тихий, голосний і лотерея-аукціон. Тихий – це людина сама підходить і пише свою ставку і ім'я. Голосний – це, тобто, як ми бачили, це все в голівудських фільмах, тобто стукають молотком. І лотерея – це ти купляєш 2-3 кульки і маєш ймовірність виграти щось дуже велике і класне. Завдяки казковій атмосфері вечора змогли відволіктись від щоденної тривоги, розповідають учасники балу. Насправді добре, що є бал, тому що можна трохи відволіктись від цих думок, цих війни і просто погрузитися в якесь маленьке свято і просто так комфортно. Дуже подобається, коли такі люди зібрані, це дуже красиво. Завдяки «Вартовим мрії» на потреби Коломийської десятки вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук. Новини. Телерадіокомпанія «Раї».